Шматки фасадів тим часом падають у Дніпрі просто на перехожих. 1 липня подібне сталося на вулиці Грушевського, 5. З горішньої частини будинку відвалилася частина ліпнини. Шмат розбився на численні уламки, місце пригоди огородили стрічкою, на місце прибули поліцейські. Це відео на мобільний телефон зняв наш колега із 11 каналу. Відомо, що є постраждала. Жінка отримала забиття і садна. Швидка відвезла її до другої робочої лікарні. Там жінка отримала допомогу і вже вдома. Аварійний фасад – зона відповідальності жилсервіса 2. Тож сюди журналісти і звернулися за коментарем. На підприємстві створимо комісію, розглянемо, перевіримо. Что, где, как. Завтра выйдем вышкой, еще раз обследуем полностью непосредственно это, если будет возможность.